призвели до того, що в роботодавців виникають маса запитань, яким же чином складати трудові договори, дехто з них чи по помилково, дехто, можливо, і свідомо, так, допускає порушення при оформленні трудових відносин, які, гірше за все, матимуть і негативні наслідки для роботодавця. Ну, основне, і перше, що стосується трудових відносин, їх можна там розділити на декілька форми. Це, власне, оформлення трудових відносин, нарахування єдиного соціального внеску і нарахування податку на доходи фізичних осіб і військового боку. Власне, щодо єдиного соціального внеску. У 2017 році єдиний соціальний внесок сплачують усі фізичні особи підприємства, незалежно від виду діяльності, системи оподаткування і доходу. Також єдиний соціальний внесок підлягає сплаті незалежно від фінансового стану платника. Тобто це одне з тих питань, яке найбільше викликало занепокоєння приватних підприємців, які на мові податківці називаються сплячними. Тобто в законодавстві ще 2015 року дали можливість тим, хто не здійснює господарську діяльність свою, не подавати звітність. І тому платники там деякі з них навіть забували про те, що вони працевлаштовані, але вони ще перед цим являються приватними підприємцями. То з 1 січня 2017 року, незалежно від фінансового результату, повинні сплачувати всі єдині соціальні внески. Чи є пільги при сплаті єдиного соціального внеску? Так,